Чи дійсно існувала сестра Либідь в історії заснування Києва? Легенда це чи історичний факт? Одне відомо точно – існує річка Либідь, яка є своєрідним символом міста. Вкотре переконався, що Київ розташований в унікальному природному місці з безліччю річок і струмків. Щоправда, масова розбудова міста, більшість з них закувала в бетон і сховала під землю. Як відреагувала на це природа і чи залишилось там щось живе? Що там далі буде, я не знаю. Хоп-хоп-хоп-хоп! І скільки таких знахідок тут може бути ще, знає тільки один Бог. Либідь є правою притокою Дніпра, протікає правобережною частиною столиці і має довжину близько 17 кілометрів. На цей час однозначної відповіді на питання, де бере початок ріка, немає. Я провів власні пошуки, і річка починається тут. А може з цього місця? М'яко кажучи, такий собі початок. Ось є й таке джерело. Ця плутанина пов'язана ще й з тим, що зараз у природному руслі річки Либідь майже не залишилось. Свого часу текла собі звивиста мала ріка вулицями Києва й тодішніх сіл. Ще 200 років тому на ній стояли водяні млини, але пізніше почали масово будувати мости, дороги та інші споруди, яким заважала неконтрольована ріка. Її русло випрямляли, спрямовували в труби, пускали підземними шляхами, а більшу частину направили в спеціальний короб, який перетинає все місто. Остаточного вигляду з бетонним руслом ріка набула наприкінці ХХ століття. Спочатку мене дещо турбували шматки арматури, які стирчали звідусіль, та високі стіни бетонного коробу, адже через локальні завали русла вилізти вгору було проблематично. Згодом верхня ділянка річки мені почала подобатись. Кам'яні стіни не стали перешкодою для природи, яка утворила на них щось своє, фантазійне, і що не вписувалось в мою класифікацію, але точно варте уваги. А можливо, це просто уява. Зачепився за цей шмат металу, ледь не покалічився. Паркінг, декілька поверхів. А річку вже не перестрибнеш так просто. Ця спроба активістів зробити сучасну розважальну зону була невдалою. Неправильні розрахунки і яскраві місточки з лавками змило у перший же сильний дощ, коли Либідь змінює свій характер і гонор і перетворюється з безневинної ріки в нищівний потік води.
Либідь збирає велику кількість річок і струмків, які переважно сховані в підземні колектори. Після зливи вода через дощові решітки наповнює притоки і потрапляє в Либідь за лічені хвилини. Це і є система дощової каналізації. В підземну частину я відправився до однієї з таких приток. Наголошую зразу, що це небезпечно для життя і повторювати такий досвід можна тільки підготовленим людям у супроводі гіда. Мій напарник Кирило, відеоблогер YouTube каналу Степанець. 16 років досліджує підземні річки Києва, тому хто, як не він, краще знає всі потаємні історії цього колектора. Ми зараз знаходимося у порівнянні з Золотими воротами, наприклад, на точці мінус 80, мінус 90 метрів. Тобто, відповідно, під час дощу вся вода з усіх навколишніх пагорбів зливається сюди вниз. В Київ приїхав один із останніх учасників легендарного гурту Beatles, сер Пол Маккартні. Ця подія викликала такий великий резонанс у суспільстві, на Хрещатику просто яблуку ніде було впасти. Знайшлися молодики, які захотіли цей концерт почути під землею. Вони, нехтуючи всіми правилами колекторних походів, нехтуючи тим, що на той момент вже на порталі колектору на вході з річки Либідь вже був знак меморіальний про те, що вже загинули два хлопці. Причому, що в цей день все говорило про те, що небо просто зараз взірветься. Я дуже запам'ятав гарно цей день на все життя. Ці люди молоді вирішили прийти саме підземелля, послухати саме в цей час. Знайшли їх фотоапарат приблизно якраз десь на цій ділянці, вони робили фотографії. Ну, фотоапарат, звичайно, вщент, але флешку вдалося відновити і викачати фотографії. Причому там на останніх знімках навіть вже було видно, що є такі прикметні риси, за якими можна зрозуміти, що вже починається так звана колекторна хвиля, і дощ. По-перше, починає підніматися пара. За рахунок контрасту температур, тут вода прохолодніша, з вулиці вона потрапляє тепліше. Пара піднімається. По-друге, вода стає каламутною. Із листоків починають вимиватися листя, недопалки і все інше. Тобто, це дає вам сигнал, що треба тікати. 5, 6, 7 хвилин, треба шукати найближчий люк, намагатися його вибити. При цьому так намагатися, щоб не тільки врятуватися від хвилі, а і так, щоб ваша голова залишилась цілою. Тому що є великий ризик того, що ви врятуєтесь від колекторної хвилі, але вашу черепну коробку вскриє якийсь там КАМАЗ, який буде проїжджати по дорозі зверху. Пізніше ви дізнаєтесь, чим завершилась ця історія. Ми знаходимось в колекторі історичної малої річки або струмка Хрещатик, який розташований під центральною вулицею міста. Як згадувалось раніше, річки почали ховати під землю з початком розбудови Києва. Хрещатик не виключення. Місток за місточком, дороги. Одним словом, набридло киянам перестрибувати струмки і бігати по підтопленим вулицям. Тому й сховали річку в колектор. Зараз про це нагадує цегла з більш ніж 100-річною історією. А трубою на Хрещатику називали цей колектор. І чому вона була така популярна в народі? Через те, що це зловісне місце забирало життя не тільки людей, а навіть коней. А в деяких місцях посередині Хрещатика розташовувався величезного розміру звивостоки, які відкривалися під час дощу і могли засмоктати під землю і вбити відповідно не тільки людину, але й цілого воза з людиною. Цікаво це спостерігати з такого ракурсу. Колектор збудував там 150 років тому, а тоді там ще в обігу були і монети з золота, так, і прикраси, відповідно, вже були жіночі. І легко щось могло впасти десь з вивосток, десь забитися в якусь купу. Потім залізо, воно чомусь завжди тягнеться до заліза. Тут утворювалися такі величезні острови. Там старики з нашого руху розповідають, що там ці острови ледь були на половину людського зросту. Просто сміття таке спресоване.
Там і якісь труби, і підкови, і гільзи від якихось ще мосінок часів Першої світової війни. І ти приходиш, береш з собою їжу, там, бутерброди, термос з гарячим чаєм, береш такі якісь окуляри захисні на очі, береш зубіло, береш молоток і приходиш і отак от цілий день довбаєш ці намили. А вони такі тверді, як бетон. Вибиваєш і монети знаходили дорогоцінні там, і що тільки... Приховане місце притягує її недолугих та непорядних підприємців, які намагаються зекономити гроші і направляють трубу зливу каналізації зі свого ресторанчика у найближчий колектор. Це дощова каналізація, а не каналізація побутових відходів, але дехто вважає інакше і врізає подібну трубу, біля якої через їдкий запах сечі навіть неможливо знаходитись. Я так розумію, це безхатьки або дуже підприємницькі особи. Розпалили вогнище, випалювали дроти. І ось що залишається. Алюміній, мідь. Бізнес. Труби. Знову випалювали. Коротше, зараз я розбираю пакрафт, швиденько скидуюсь на воду. Виникла така у мене ідея сплавати з підземною частиною. Ця підземна частина, вона досить довга, декілька кілометрів. Що там далі буде, я не знаю. Може завал, може ще щось. Самому цікаво. Атмосфера специфічна. Поєднання темряви, бетону і сталактитів. А чи є тут щось живе? Першим, що впадає в очі, є рослини, які дивним чином пристосувались до відсутності світла. До вподоби місце й деяким видам павуків та оранжерейним коникам. Звісно, тут вам не оранжерея, але протягом року тут стабільна температура. До того ж, вода завжди принесе органіку, якою коник може поживитись. Не обійшлось і без головних мешканців підземель. Так, отут десь щур був. Щури дуже хитрі істоти, відчувають людину здалеку. Для того, щоб їх зняти на камеру, довелось використати відеопастку і прикорм. Цікаво спостерігати, як тварини відносять їжу в захищене місце. Адже залишати корм тут нерозумно. В будь-який момент може піднятися рівень води і змити всю їжу. Мій інтерес та цікавість завжди виводять мене к привабливим знахідкам. Але буває і к проблемам. І ця проблема – завали сміття, який перекриває русло ріки. Хтось викине пакет з відходами в непризначеному місці, хтось недопалки, які через дощову решітку обов'язково потраплять сюди. Тут завал. Сміттєвий, чого тут тільки нема.
пляшки, лимони. Ось, будь ласка. Бачите, далі проходу немає, треба повністю обносити. І вода перетікає аж на цю сторону. Ого, там взагалі якесь дерево лежить. Яка має бути сила течії, щоб оце дерево сюди принесло і воно тут застрягло? Історія зі зниклими дигерами мала продовження. Місяць тому ми з Кирилом спустились в локальне місце цього колектора, щоб розповісти, як це було. Через те, що цей колектор погано чистять, за всі його 30 з чимось років експлуатації сміття місцями набивається вище, ніж людський зріст. У 2003 році, коли під час водопілля сильного рясного дощу на Либіді в колекторі річки Клов загинули 2 дігери, то пошукові роботи проходили тут. Їх знайшли тіла саме тут. Тобто це сміття їх затримало. Через 5 років, коли історія повторилася, коли під час концерту Пола Маккартні в Хрещатику у підземній річці загинула хлопець з дівчиною, то ми вже, відштовхуючись від попереднього досвіду, вирішили проводити основні пошукові роботи саме от в цьому колекторі. Розбирали все дуже просто руками, тому що ніякої техніки ніхто не виділяв, і взагалі менесники склали руки, сказали, це ваші проблеми, самі їх шукайте. Відкрили люк, зверху закинули бронзбойт, пожежний, звичайний. І під великим тиском розмивали всі завали і просто руками витаскували дерева, оці покришки, там, залізяки всякі. От приблизно серед таких от завалів ми знайшли тіло бабусі без однієї руки, знайшли чоловіка середніх років за всіма ознаками, який проживав на вулиці десь. І скільки таких знахідок тут може бути ще, знає тільки один Бог. Бо ніхто це чистити не збирається. Дізнатись, чи дійсно дигери хотіли послухати концерт Пола Маккартні на Хрещатику, ніхто не зміг. Хлопця знайшли загиблим в Дніпрі, а доля дівчини й досі невідома. На складних ділянках штовхаю по крафту. Тут просто нереальна кількість мошок. Вони залітають в рот, в ніс, в очі. Хоп-хоп-хоп-хоп! Щури! Зараз я буду сплавлятись живою частиною річки, умовно живою, тобто тою частиною, яка не закута в бетон.
Ця ділянка є пам'яткою природи місцевого значення. Сміття на цій річці мене вже не дивує. А жива природа – так. За допомогою спеціальної програми я визначив, що саме зараз свою пташину пісню одночасно співають 8 видів пташок. Що ж, непогано. А скупчення риб різного розміру я помітив ще в колекторі. Потрібно спробувати щось впіймати. Подивимось, що мешкає у воді. Не пройшло і кількох хвилин, як на горизонті з'явились місцеві знавці з вудками. Судячи з того, як швидко вони прибігли, я припустив, що місце обрав толкове. Впіймавши гарного карася, рибалки розповіли мені, що риба їстівна, і цей карась їм смакуватиме до вечері. Мені нічого не залишалось, як повірити їм на слово і повернути карася до їх пакета. Поки зафіксуємо 4 види риб, які водяться в річці Либідь. Це плітка, яку я впіймав відразу, плоскірка, в'язь, а також той сріблястий карась, якого сьогодні пустять на пательню. Що, смачна? Смачна риба? Ще одну умовну притоку Либіді попередньо знайшов Ілля. Хоча спочатку він знайшов інше. Що там? Угадай. Угадай, давай. Та-да! Тут, походу, хтось гасав на внедорожнику. Як думаєш, це прадік? Ні, це Залишив дзеркало. газель. Газель? В господарстві згодиться. От тут поставлю, диви як. Норм? Диви. Тут сідаєш, можна побритися, а то сьо. Запитання щодо різновидів риби, які мешкають в річці, залишалось досі відкритим, тому ми продовжили своє дослідження вудками і, судячи з усього, з місцем не помилились. Трофей. Загалом в річці Либідь і її допливі ми впіймали 14 видів риб, 4 з яких червонокнижні. Так, це не помилка, 4 червонокнижних види риби впіймано в Либіді звичайною вудкою. В'язь, ялець, бестрянка російська та йорш палона, про якого в офіційному джерелі написано так. Треба виявити нові місця перебування і встановити в них заказно-заповідний режим. Ось так. Ще мене здивував аналіз води з річки, який був в межах норми. Так, звичайно, це лише у стані спокою і у сприятливий період, але результат зафіксований. Величезна кількість джерел, які б'ють з-під землі, рятують Либідь.
Гадаю, що вже дав багато інформації для сприйняття, та все ж розповім вам ще про річку Струмок Чхонгічхон у Сеулі, Південній Кореї, яка має певну схожість з Либіддю. Вона також мала подібну історію, була відкритою, потім її закували в бетон і збудували надземну дорогу. Але пізніше був розроблений проєкт по ліквідації естакади та відновленню потоку річки. І через пару років набережна Чхонгічхона перетворилася на ландшафтний парк з фонтанами і містками і стала популярним місцем відпочинку для містян та туристів. Привабливо, гарно, але з одним нюансом. Цей проєкт коштував близько $300 мільйонів США. Ілля вирішив продовжити зі мною сплав на цьому плавзасобі. Хлопчик, куди ти зібрався? Точно готовий? Звісно. Пішли давай. Трохи малувато, здається. Неустойчиво. Дуже неустойчиво. Шатає її тільки так. Тільки так шатає. Сподіваюсь. О. Вже затікає трохи. Вже трохи затікає. О! Адреналін трошки є. Опа. Скорость нормальна, да? Угу. Якби ще не перевертались. Бомба! Лодка розрахована на 10 кг менше. О! А що це в тебе? Каяк, пакрафт? Яка класифікація? Класифікація? Буй. Буй для підводного мисливства. Трохи практики, мокрих штанів, та Ілля вже з легкістю долав пороги та ще й підганяв мій пакрафт, який застрягав в кущах, коли я бігав працювати за оператора. Ваш човник заказували? Целофанові зарощі. Які зарощі? Целофанові. Хоча може поліетиленові. Але як їх оминути? Оце цікаво. Ось скрізь одні забудови, бетон, мости, труби, сміття. Але все-таки відчувається, що це річка. Сушимо весла, ми в Дніпрі. На цьому мандрівку завершено. Але в історії Либіді хочеться поставити на крапку. А кому? А яка ваша думка стосовно цієї річки? Тут всі умови не для того, щоб знімати. У мене вже в вуха залітають ці, машкарняця залітає в вуха. Фух.
Ну що, ти готовий? Готовий. Давай ще раз. Ти впевнений? Звичайно впевнений. Буде весело. Давай ще раз. Давай ще раз. Точно готовий? Точно готовий. Пішли ловити рибу. Таку рибу ловить. У мене є підозри, що носок чухається, тому що сюди щось скидають. Якась піпетка одноразова. Дожени мого покрафта. Нафіга він мені треба? Ну бігом, давай, бо втіче. Нічого. Його виловлять.